Всім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин «Флоріум». Вже восени ми плануємо, як буде виглядати квітник або клумба навесні. Неможливо собі уявити весняний садок без нарцисів. Саме цвітіння цих яскраво-жовтих, білосніжних кольорів знаменує прихід весни. Дарує нам тепло та піднімає настрій. Ніжність квітки та чарівний аромат здавен підкорили серця садівників та всіх, хто не байдужий до природної краси. Нарциси підходять для всіх видів квітників. Їх висаджують найчастіше групами. Гарно виглядають на фоні газонної трави, вічнозелених або червонолистявних рослин. Як правило, сорти нарцисів групову композиційну посадку підбирають по висоті, забарвленню та часу цвітіння. Також висаджують цибулини і поодинці в ряд. Незабаром вони розмножаться і буде гарний бордюр з нарцисів. Дуже добре поєднувати нарциси з іншими весняними цибулинами, такими як фрітіларія, тюльпани, гіацинти, мускарі та інші. Висаджуючи нарциси в змішаних квітниках, пам'ятайте, що незабаром після цвітіння вони втратять свій декоративний вигляд. Листя пожухнуть і засохнуть. Потрібно висаджувати поруч з цибулинами інші рослини. Наприклад, однорічні квіти, багаторічники або низкорослі ялівці, вічнозелені кущі. Всі ці насадження замаскують сухе листя нарцисів. Існує безліч сортів, видів, різновидів, гібридів нарцисів. Фахівці поділяють їх на групи згідно з розміром, формою та будовою квітки. Нарциси махрові, трубчасті, великокорончаті та інші – поповнення колекції ексклюзивними сортами кожен сезон. Все це на нашому сайті Florium.ua. Цибулинні квіти з Нідерландів високої якості за приємними цінами. Бажаєте мати таку красу? Переходьте на наш сайт і оформляйте замовлення. Цибулина нарциса багаторічна, яйцеподібна, у коричневому лушпинні. Краще висаджувати восени, коли цибулина ще спить і не з'явилися нові корінці. Висаджувати у відкритий ґрунт потрібно за 3 тижні до морозів. Це кінець жовтня, початок листопаду. Потрібен час, щоб цибулинка нарцисів вкоренилася, це допоможе їй перенести холодну зиму. Уважно огляньте всі цибулини. М'які, з пошкодженням або слідами захворювань цибулини відбракуйте. Якщо незначні пошкодження, зріжте, обробіть і висаджуйте окремо від здорових. Для профілактики захворювань залиште цибулини в розчині фунгіциду. Потім висушіть і висаджуйте. Підготуйте місце під посадку. Воно повинно бути сонячним або напівтінь і захищено від протягів. Цибулинні квіти не люблять занадто щільних ґрунтів та застою води. Це майте на увазі. Якщо ґрунт глинистий, додайте пісок, агроперлит, вермикулит. Зробіть на дно лунки дренаж. Глибина лунки повинна відповідати потрійній висоті цибулини. Можна в посадкову яму додавати добрива з великим відсотком фосфору та калію, або використовувати пролонговане добрива, наприклад, Florium Profi для цибулинних квітів. Воно забезпечить рослину всім необхідним впродовж сезону. Можна висаджувати цибулини нарцисів за допомогою контейнерів. Обов'язково повинні бути ось такі дренажні отвори або в корзини. При посадці в контейнери або корзини забезпечте нарцисам дренаж. Ємності наповнюють універсальним субстратом або кращим субстратом для квітучих рослин. Можна змішати садову землю з піском та добривом. Зверху розміщуємо цибулини на відстані мінімум 3 см один від одного. Контейнер захищає цибулини від шкідників. Легше викупати, не пошкоджуючи цибулини. Далі засипаємо ґрунтосумішю.
посадку бажано замульчувати. Нарциси можуть рости на одному місці без пересадки досить довго. Якщо цвітіння з кожним роком буде слабшати, то, можливо, в гнізді стало дуже багато діток, їм тісно. Треба розсаджувати. Якщо відстань між цибулинами до 10 см, то розсаджувати їх потрібно через 3 роки. Час викопування цибулин підскажуть вони ж самі. Коли листя пожовхло, сохлось, тоді й викопуємо. Це влітку. Якщо осінь суха, по прогнозу немає дощів, то відразу після посадки потрібно полити, тому що волога стимулює утворення коренів. Чим раніше вони з'являться, тим краще перезимує цибулинка. Бажано замульчувати місце посадки, це може бути кора, тирса. Вони допоможуть зберегти тепло. Якщо у якості мульчі використовуємо перепрілий компост або торф, то це буде додатковим джерелом поживних речовин навесні. Я пропоную вам ознайомитись з асортиментом не тільки нарцисів, але й всіх цибулинних квітів в каталозі нашого інтернет-магазину на сайті Florium.ua. Посилання ви знайдете у описі під відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові, корисні, цікаві випуски. До нових зустрічей!